14 листопада – Міжнародний день пам'яті загиблих воїнів. Згадувати подвиг героїв почали з панахиди у Свято-Успенському кафедральному соборі. Цього року тільки кілька полтавців прийшли поставити свічку в пам'ять за загиблими. Я думаю, що не тільки важливо, щоб сьогодні були люди. Дуже важливо, щоб люди про це пам'ятали. І ми, і церква, і громадські організації, і представники засобів масової інформації повинні, і чиновники повинні все робити для того, щоб люди пам'ятали постійно, повсякденно пам'ятали про подвиг наших героїв. У рамках заходу громадська організація «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» організували обід для родичів полеглих бійців, під час якого вдові загиблого Андрія Ярешка від Міністерства оборони вручили медаль посмертно. Я з ним служив, я його лично знав, бачив його в день, тоді, коли він погиб, знаю дуже добре. І хотілося передати фотографії, на яких зображен офіцер, з яким я служив, Люсі Ярешка. Цей захід приурочений збереження пам'яті наших земляків, які загинули у військових конфліктах, як в Афганістані, так і в сучасній війні, яка йде на сході України. Є відомий вислів, що смерть однієї людини – це трагедія, смерть тисячі – це статистика. Ми не хочемо говорити про статистику, ми говоримо про трагедію. Адже загибель будь-кого із воїнів на війні за наш народ, за нашу землю – це є подвиг. Павло Бардеш та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.